Вітаю з новинами о цій порі. З вами Марія Котенко. 416 разів працівники швидкої виїжджали на виклики по області. По місту медики викликали 156 разів. За словами старшого лікаря зміни швидкої допомоги Марії Вовчук, в основному виїжджали на допомогу людям, які скаржились на судоми, болі в серці, високу температуру. Загалом, як повідомила лікар, за ніч по місту госпіталізували 10 осіб, за добу 22. Хлопця, який після вибуху газу у квартирі багатоповерхівки Тернополя, що по вулиці Пушкіна, 1, госпіталізували до Тернопільської обласної дитячої лікарні. Стан дитини тяжкий, повідомив завідувач відділення анестезіології та інтенсивної терапії Михайло Галич. Батько хлопця теж у лікарні у важкому стані, повідомив лікар Ярослав Головатий. Вчора ввечері дитинка доставлена бригадою швидкої допомоги. З місця пожежі поступила в край тяжкому стані. Загальна площа опіку 30%. Опік ускладнюється тим, що має місце опік дихальних шляхів, який ускладнює протікання хвороби. На даний час стан дитини вкрай тяжкий. Дитина знаходиться в опіковому шоці. На штучній вентиляції легень. Прогностично такий опік для такого віку вважається критичним. У хворого наявні опікові рани обличчя, грудної клітки, спини, обидвох рук, а також колінних суглобів. Загальними 28%, з них приблизно десь 12% глибоких є. Але важкість хворого обумовлена найбільш тим, що є опік дихальних шляхів. Тобто в момент, коли був вибух газу, приміщення було закрито, і він також вдихнув оте повітря гаряче. Стан хворого розцінюється як важкий, зараз є опікова хвороба, опіковий шок важкого ступеню. От проводиться дезінтоксикаційна терапія. Ну, на сьогоднішній день стан хворого згідно даної хвороби можна розцінити як важкий. Це будинок на вулиці Пушкіна, 1, в Тернополі. Саме тут трапився вибух. Як кажуть сусіди, 17 липня приблизно о 20:30 стався вибух в цій квартирі. За попередньою версією слідства, вибухнув природній газ. Вчора десь близько 8:30, десь так. Я була на балконі, чоловік і... Стояли ми там, чуємо таке гепнуло щось. Ми думали, в нас рама впала, бо ми ремонт робимо. Так і перелякалися, дивимося, ні, все на місці, але скло посипалося. Чоловік виглянув і розвертається, біжить швидко сюди, каже, щось зірвалося. Я кажу, як щось зірвалося? Каже, сусід, хлопчик горить. Я виглядаю, він стоїть на балконі, хлопчик маленький, 6 років, і сусід його тушить, банку води набрав і тушить. Відкриваємо двері, відбігаємо сюди, тут все чорне, дим, нас тут все повиносило, двері гарячі все таки. Тут були мішки, поплавилися, все в нас цеглами ремонтували, все поплавилося. Потім вже сусід вийшов, в нього руки такі порвані, шкіра вісить. Ну, не знаємо, що то гепнуло. Кажуть, газ. Може газ, може не газ, я не знаю. Поліція порушила за фактом вибуху кримінальну справу. Про це нам повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За попередньою версією слідчих, причиною пожежі стало загорання природного газу. Значить, за свідченнями очевидців, також сусідів, жінка, яка проживала в цій квартирі, проживає, вона є на обліку лікаря-психіатра, неодноразово робила спроби самогубства різними способами. Значить, в цей день чоловік, будучи в кімнаті, почув запах газу, він прийшов на кухню, побачив, що жінка відкрила камфорки на газовій плиті. Значить, він з метою, аби уникнути вибуху, значить, почав відкривати вікна, і, власне, в цей момент і сталося загорання. Від чого воно, власне, сталося? Оскільки ще в цей момент син в коридорі заряджав мобільний телефон, і, власне, могла піти звідти початок іскри, а могла піти також від того, що відкрив вікна. Це ще з'ясовують слідчі. Музика.
Представник інвестора, юрист Володимир Оленюк, показав дозвільні документи на побудову спортивного комплексу у парку Національного відродження. Вчора, 17 червня, там відбулася акція проти забудови «Врятуй парк». Між протестувальниками і охороною забудови декілька разів виникали конфлікти. Люди також перекривали дорогу. На місці працювала поліція і Нацгвардія. Бачила протест Богдана Сарабун. Це парк Національного відродження у Тернополі. Тут проводять будівельні роботи, зводять спортивний комплекс. Вчора, 17 липня, о 19 годині понад 100 осіб розпочали акцію «Врятуй парк». Однозначно, що проти. Ну і це, чому вибрати місце теж для зони відпочинку, що немає інших місць для будови? Ну, тут має бути ті відповідальні, розумієте, тут проходжу не перший раз. Подивіться, я нарахувала 59 чоловік. Це не вже собі фірма якась може дозволити у таких тітушок стільки в охорону. Але я не є внучка. Просто забирають в тернополян 0,6 гектарів в парку. І таких є зона справді по Тернополі дуже багато. Ця є дуже кричуща. Вона вже тягнеться близько 4 років. Хочуть забрати цю зону. Давайте Я за те, щоб тут був парк, щоб тут можна було для всіх людей користуватись вільна паркова зона. Щоб тут можна було відпочити нормально, прогулятися. Зараз люди, які проти забудови у парку Національного відродження, перекривають вулицю 15 квітня. Ми бачимо, як вони ходять по пішохідному переході. Ззаді нас також утворилися затори. Врятуй парк! Врятуй парк! Врятуй парк! Врятуй парк! Позитивно ставлюсь, але я спішу трошки сьогодні. Через 20 хвилин люди розблокували дорогу і повернулися у парк Національного відродження. Ми також поспілкувалися з чоловіком, який охороняє забудову. Ми працюємо на приватній будівельній фірмі, яка займається забудовою. І зараз, на даний момент, вже другий день, нас тут приїжджають люди неадекватно в нашу сторону, погрожують, кажуть, що нас буде проклято, що ми будемо на кладбищі жити. Ну це, розумієте, навіть неможливо працювати при таких умовах. До протестувальників вийшов представник інвестора забудови, юрист Володимир Оленяк. Він показав документи на побудову спортивного комплексу на території парку. Це є соціально-спортивний комплекс, планується зробити, і з кімнатами проживання для спортсменів. Крім того, наскільки мені відомо, тут планується ще також зробити відповідні спортивні чи майданчики. Будівництво ведеться тільки на огородженій території. Там, де зелені насадження, там ніхто не зачіпає нічого в даному випадку. І це було встановлено і судом. От, кажу, безпосередньо, у мене є ухвала, яку я витягнув із реєстру судових рішень, тобто це є офіційний реєстр, який згідно чинного законодавства визнається всією Україною, в тому числі і державою. І, відповідно, ті рішення, які внесені в цей реєстр і не були скасовані, вони є чинними на даний момент. Відділ державного архітектурно-будівельного контролю Тернопільської міської ради. Це є дозвіл дійсний. І забудовник має право будувати тут той об'єкт, який зазначений в даному дозволі. І, власне, крім ділянки, наскільки мені відомо, є Тернопільська міська рада. А він просто... Це в нас знаходиться в комунальній власності, наскільки мені відомо. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, новини. Аби підтвердити, чи справді є дозвільні документи на побудову спортивного комплексу у парку, ми звернулися у прес-службу Тернопільської міської ради. Керівник прес-служби Мар'яна Зварич сказала звертатися до забудовника. Наразі ми відслідковуватимемо цю подію і надалі намагатимемося вийти на зв'язок з інвестором та забудовником. Про результати повідомимо у наступних випусках новин. На цьому у мене все. Побачимось.